Росія винайшла машину часу і успішно перемістила тисячі людей на 30 років назад в радянське минуле. Ну, принаймні, таке враження виникає, коли дивишся на кадри нинішньої першотравневої демонстрації на Красній площі. Червоні прапори, портрети Леніна, Сталіна ніби і не викривалися, ніякі злочини тоталітаризму ніби і не було понад 20 років незалежності. Про події, які не лишили нас байдужими цього тижня, далі Володимир Соколов. Назад в СРСР із радянськими прапорами, гаслами та портретами Леніна, Сталіна, а тепер ще й Путіна. Після більш ніж 20-річної перерви у російській столиці пригадали, що таке справжній совок, і провели першотравневу демонстрацію у кращих традиціях епохи застою. Цього разу демонстранти виступали не лише проти американського імперіалізму, а й української незалежності. На передовій російського шовінізму лідер ЛДПР Жириновський у червоному костюмі. Якщо говорити в Україні, то це от город Киев, Житомир, Винница. Вот четыре города. Уже Чернигов, Сумы, Кременчук, Кировоград и весь Юго-Восток, Донбасс, Луганск, Николаев, Херсон, Днепропетровск, Запорожье, Одесса. Вот это все была Россией. Антиукраїнську пісню заспівали і ручні комуністи Кремля. У Києві сидить проамериканська власть, 5 міністрів, по суті діла, нацистів. Водночас показово, що в цей час у самій Росії розгул неофашизму. Із шовіністичними і ксенофобськими гаслами та ще й з портретом Берії у руках російські неонацисти безперешкодно марширували вулицями. Тоді як інших активістів Росії лише за виконання українського гімну й ходу з українським прапором, московський ОМОН одразу ж пакував в автозаки. Що ми, браття, козацького роду? Але Москва ще не вся Росія. На батьківщині Володимира Путіна в Санкт-Петербурзі росіянам вдалося провести навіть багатотисячний антивоєнний марш на підтримку України. І не лише під український гімн, а й під акомпанемент забороненого у Росії українського гурту «Океан Ельзи». Під час першотравневого маршу петербуржці закликали керівництво Росії не втручатись у справи України. Я проти війни за цілу незалежну Україну. В Україні ж першотравневі мітинги пройшли відносно спокійно. За винятком хіба що Харкова, де проросійські активісти побили журналістів «Радіо Свобода» і спалили український стяг. За наругу над державним прапором вже затримано двоє людей. У Києві 1 травень пройшов без ексцесів і чи не вперше без комуністів. Цього разу свій так званий марш справедливості організували соціалісти. Близько 2000 людей пройшли ходою від метро Арсенальна до Кабінету міністрів, демонструючи солідарність з жителями Донбасу, які висловились за єдність держави, мир та стабільність. Хай живе! Неймовірні пригоди кандидатів у президенти тривають. Цього тижня в епіцентрі скандальних подій знову опинився Михайло Добкін, який прилетів на зустріч з виборцями Херсона. Що зараз розвиватися? Однак після посадки в місцевому аеропорту вийти з літака так і не наважився. На переговори до активістів, які чекали Добкіна з яйцями та зеленкою, спочатку вийшов керівник його передвиборчого штабу на Херсонщині, екс-губернатор області, регіонал Микола Костяк. На Херсонщині я вже 10 років. Та ну що? А що ти зробив? Щоправда, перемовини з жителями Херсона виявилися неконструктивними. У підсумку, слідом за Костяком, тікати з міста довелося й самому Добкіну.
Леті, родной, леті! За перешкоджання передвиборчій діяльності Михайло Маркович готує аж 3 позови до Генеральної прокуратури. За теплі прийоми в Херсоні, Дніпропетровську та Києві. І це без врахування понівечених у столиці його агітаційних бордів, на яких кандидат від партії регіонів навіть прізвище змінили. Та попри це, зніматися з перегонів він не збирається. Звісно ж, просто зняться з виборів та підіграти на руку тим, хто не хоче стабільної ситуації в нашій країні. А от колишній регіонал Олег Царьов, якому чи не найбільше дісталося від виборців, таки знявся з перегонів, відмовилася від участі в президентській гонці і Наталя Королевська. Тож тепер у нас залишився 21 кандидат. Міжнародний валютний фонд цього тижня таки схвалив рішення про виділення Україні 17 мільярдів доларів фінансової допомоги. Причому перший транш у розмірі 3 мільярдів і майже 200 тисяч доларів має надійти вже наступного тижня. А загалом вся сума протягом 2 років. Рішення МВФ відкриває можливості для України в контексті додаткової міжнародної допомоги та залучення приватного капіталу. Після рішення МВФ цього ж місяця в уряді також розраховують отримати 1 мільярд доларів від США і понад 1 мільярд від ЄС. За словами прем'єр-міністра, частина цих коштів піде в золотовалютні резерви Нацбанку, інша частина – на стабілізацію макрофінансової ситуації в Україні, а також на те, щоб вчасно виплачувати зарплати і пенсії. Якщо б ми не отримали кредит МВФ, то я не знаю, який би був курс національної валюти. 25, 35. Останніх 2 місяці ми фактично зубами утримували ситуацію по виплаті зарплат, пенсій і валютний курс. Після отримання кредиту, за логікою урядовців, національна валюта повинна зміцнитися щонайменше до 10,5 гривень за долар. Таким вважають об'єктивний курс і банкіри. А от чи повернуться на старі позиції ціни у магазинах та на заправках, фахівці сумніваються. Нічні військові навчання в центрі столиці на випадок можливої агресії з боку Росії. Цього тижня в Києві управління держохорони разом з президентським полком відпрацьовували сценарії можливого силового захоплення адмінбудівель. Ми працюємо останнім часом в посиленому варіанті несення служби. Зрозуміло, що президентські вибори, завжди градус кипіння підвищується в суспільстві. Згідно зі сценарієм навчань, в урядовий квартал заїхали 10 БТРів, аби посилити охорону Верховної Ради. Внизу будівлю оточили бійці спеціального президентського полку, а на дах парламенту піднялися військові снайпери з автоматами Калашникова. За словами організаторів спецоперації, це була тестова перевірка на здатність максимально оперативно виїхати на місце тривоги для захисту об'єктів держохорони. Володимир Соколов, «Факти тижня».